Уряд підтримав введення санкцій до російських авіакомпаній з повною забороною польотів над Україною. Мова йде про повне припинення транзиту, польотів та перевезень. З березня 2014-го заборонено використання повітряного простору діє над окупованим Кримом. Але російські авіаперевізники її порушують. Тому Кабмін звернувся до РНБО з пропозицією заборонити на 3 роки злісним порушникам з російських авіакомпаній з'являтися в українському небі. У списку 13 авіакомпаній, серед яких і сумнозвісна «Побєда». Сьогоднішнім рішенням ми пропонуємо схвалити та внести на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування нових санкцій з повною забороною польотів над Україною до 13 авіаперевізників Російської Федерації, які порушують порядок використання повітряного простору України, здійснюючи польоти в межах забороненої зони над тимчасово окупованою територією Криму і Севастополя. Строк їх застосування – 3 роки. Так званий Центральний районний суд окупованого Сімферополя припинив провадження у справі кореспондента Кримської солідарності Абляміта Зіядінова через відсутність складу правопорушення. Про таке повідомив його адвокат Рустем Кямілєв. Окупанти закидали йому порушення режиму самоізоляції. 3 листопада минулого року його разом з іншим кореспондентом Кримської солідарності Віленом Тімір'яновим затримали біля окупаційного військового гарнізонного суду у Сімферополі. Туди журналісти приїхали висвітлювати оголошення так званого вироку фігурантам красногвардійської групи кримських татар, яких окупанти безпідставно звинуватили у тероризмі. Незважаючи на те, що у Зіядінова та Тімір'янова були прес-карти та редакційне завдання, їх відвезли до окупаційного поліцейського участку. Їх там тримали 6 годин, не пускали адвокатів, а потім склали адмінпротокол про начебто порушення режиму ковідних обмежень. Очень подробно мы изложили свою позицию, просмотрели видео, и в совокупности доказательств судья приняла единственное правильное решение, прекратила дело по административному материалу в отношении Аблямитова Зиядина за отсутствием состава правонарушения. Поэтому мы данное постановление обжаловать, естественно, не будем. Темпи російських репресій в Криму тільки пришвидшуються. Впродовж минулого року окупаційні суди винесли ще 24 незаконні вироки, кажуть експерти Кримської правозахисної групи. Всіх бранців переслідують з релігійних чи політичних мотивів, традиційно звинувачують в зазіханні на російський державний лад, прикриваючись так званим антитерористичним законодавством. Через нелюдські умови в тюрмах та жорстокі катування окупаційна влада хоче придушити будь-які спроби об'єднатися. 2020 рік ще раз підтвердив, що Російська Федерація використовує так зване антитерористичне законодавство в першу чергу для переслідування представників громадянського суспільства, для придушення будь-яких мобілізацій людей, будь-яких об'єднань, які не влаштовують російську владу. І ця тенденція продовжилась, і ми бачимо, що страшні вироки, які виносяться, говорять про те, що питання звільнення цих людей є критичним. Погіршилося і без того жалюгідне становище зі свободою слова. Скажений принтер Російської Держдуми видав низку законів, що придушують рештки вільнодумства. Лише впродовж 2020-го російські депутати посилили відповідальність за так звану неправдиву інформацію та наклеп. Карають за неповагу до влади та ФСБ, а за констатацію того, що Крим – українська територія, саджатимуть на 10 років. Норми свого диктаторського законодавства вони розповсюджують і на окупований півострів. Ці закони мають суперечливість формулювань, брак правової визначеності та широке коло суб'єктів злочину в цих законах створюють умови для зловживання повноваженнями з боку поліції та інших представників окупаційної влади у Криму. Вся ця ситуація дуже жахлива, і можна точно сказати, що ситуація стала набагато складнішою для жителів Криму, які вимушені залишатися в окупації. Тепер просто взагалі-то майже нічого не можна казати публічно. За все можуть тебе посадити, кинути в в'язницю чи оштрафувати.
знищення ідентичності та підготовка гарматного м'яса для окупаційного війська. Так правозахисники називають масштабне залучення до російських воєнізованих формувань дітей з окупованого Криму. Окупаційні адміністрації отримують з Москви мільярди рублів на пропаганду війни. Для цього створюють підрозділи юнармії та збирають тематичні войовничі табори. Це грубе порушення прав дітей, а подальше їх залучення до окупаційного війська – міжнародний злочин. Наприкінці минулого року це засудили навіть на Генеральній асамблеї ООН. Ця діяльність як цих навчальних закладів, так і курсів підготовки, вона включає в себе базову підготовку з тактики ведення бою, базову підготовку з володіння стрілецької зброї, надаються такі прикладні спортивні дисципліни, які в майбутньому допоможуть легше проходити, скажімо, службу у Збройних силах Російської Федерації. На тлі пандемії коронавірусу російська окупаційна влада бреше щодо реальних показників захворюваності. Вони навіть змінили алгоритм підрахунку смертей внаслідок хвороби і занизили реальну смертність в кілька разів. Крім того, Росія вакцинує кримчан неперевіреним спутником, що є черговим злочином окупаційної влади. Владислав Стужук, Заман, АТР. Підтримка академічної науки, введення кримсько-татарської мови до програми закладів загальної, середньої та вищої освіти, підтримка кримсько-татарських ЗМІ, видання кримсько-татарської літератури – все це частина концепції розвитку кримсько-татарської мови до 2032 року. Її через 6 років після окупації Криму презентувало Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За словами заступника міністра Мінтод Ігоря Яременко, кримсько-татарська мова зазнала ще більших утисків після окупації півострова та потребує підтримки української держави. Безумовно, після початку окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь у 2014 році питання кримсько-татарської мови постало ще більш нагальним чином. Ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація, незважаючи на декларації про те, що вона зберігає 3 мови на окупованому півострові, де-факто, звичайно, ані кримсько-татарська, ані українська там не фігурують і усіляко блокуються. В цій концепції дуже чітко визначені напрямки, які мають привести до кардинального покращення становища з кримсько-татарською мовою. Це словникова база і в першу чергу необхідність підготовки тлумачного словаря з різних сфер життєдіяльності суспільства, тобто словникова база. Це перше. По-друге, це створення такого центру щодо науково-методичного центру розвитку кримсько-татарської мови. США реагуватиме на російську агресію і надалі підтримуватиме суверенітет України. Про це президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив російському керманичу Владіміру Путіну у першій телефонній розмові. Москва і Вашингтон обговорили продовження угоди про скорочення ядерної зброї. Президент Байден висловив занепокоєння отруєнням російського політика Алексія Навального, втручанням Росії в американські вибори та ймовірні виплати від російського уряду за вбивство американських солдат в Афганістані. І додав, що Сполучені Штати реагуватимуть на агресію Росії та не відступляться від підтримки України. Він закликав Путіна до розмови про продовження угоди про ядерну зброю ще на 5 років. Ми підтвердили нашу міцну підтримку суверенітету України перед обличчям триваючої російської агресії. Президент хотів пояснити, що Сполучені Штати твердо захищатимуть наші національні інтереси у відповідь на ворожі дії Росії. Друге за тиждень бойове поранення на Східному фронті. Військовослужбовець Об'єднаних сил дістав ворожу кулю поблизу Новоолександрівки, що на Луганщині. Там окупанти відкривали вогонь з гранатометів. Пораненому бійцю терміново надали першу допомогу та ушпиталили. З гранатометів також били неподалік Новозванівки та Авдіївки. Українські військові подавили ворожі обстріли вогнем у відповідь.
Неподалік Авдіївки, що в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід», російсько-окупаційні війська вели вогонь зі станку протитанкового гранатомета та великокаліберного кулемета. А в передмісті Мар'їнки противник застосував проти наших воїнів снайперську зброю. На обстріл противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Україна повернулася до жовтневих показників захворюваності, але госпіталізацій досі багато. 3728 нових випадків COVID-19 виявили минулої доби. Одужали 14 250 людей. Ще 145 українців померли внаслідок хвороби. До того ж, в МОЗі кажуть про майже 2,5 тисячі ушпиталень, а це втричі більше, ніж було днем раніше. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов закликав тестуватися на ковід за перших симптомів, навіть при звичайному нежиті. Україна також отримала більше мільйона британських ПЛР-тестів від ЮНІСЕФ. Для безкоштовної діагностики COVID-19 по всій Україні розгорнуто більше 2000 спеціальних центрів, заявив міністр Степанов. Атестовуємо ми всіх без виключення громадян, в яких є будь-які симптоми респіраторного захворювання, навіть невеличка нежень або кашель. Відразу треба йти тестуватися. Або ви перебували в контакті з людиною, яка захворіла на COVID-19. Всі тестування відбуваються безкоштовно. Держава дуже зацікавлена, Міністерство охорони здоров'я дуже зацікавлене в тому, щоб ви якомога більше тестувалися. А в окупованому Криму виявили 277 нових випадків COVID-19. Ще 14 людей померли внаслідок хвороби. Принаймні такі цифри наводить окупаційна влада. В рамках незаконної вакцинації вона відрядила виїзну бригаду для щеплення понад сотні співробітників підприємства «Титан» в Армянську, яке належить олігарху Дмитру Фірташу. Також окупаційний уряд продовжив заборону на корпоративи та розважальні заходи в торговельних центрах до кінця лютого. Водночас анонсували одразу 5 вуличних ярмарків в Сімферополі. Побєдобєсія головного мозку. В окупованому Криму окупанти продемонстрували свій креатив у день зняття блокади Ленінграда. В окупованій Керчі сьогодні роздавали блокадний хліб. Бажаючих годували скипками по 125 грамів. Столи з нарізаним хлібом встановили на центральній площі міста. Замотані в антиковідну плівку прикрасили специфічною атрибутикою – великими радянськими вагами, підстаканниками з чаєм, газовою лампою та плащ-наметом.